Чи забруднене повітря у Тернополі після пожежі на виробництві? У Збаражі організували забіг у пам'ять про загиблих захисників. Понад 42 тисячі гривень зібрали на пікап для 2-го іноземного легіону тероборони Збройних сил України під час виставки автомобілів у Тернополі. Позаду мене розташоване підприємство з виготовлення пінопласту. Тут 10 вересня о 3-й годині ночі сталася пожежа. За словами керівника прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Сергія Даніліна, ліквідувати пожежу вдалося о 14:56. Також ми спробували зайти на саму територію, але нас не впустили. Ми зв'язалися із представниками цього підприємства. Вони повідомили, що сьогодні керівництво коментувати ситуацію не буде. Попросили перетелефонувати пізніше. Мікрорайон «Дружба» в Тернополі – один із тих, де вчора після пожежі фіксували перевищення допустимих норм токсинів, фенолу та формальдегіду. Спеціалісти обласного центру контролю хвороб рекомендували жителям цього мікрорайону не перебувати довго на вулиці та зачиняти вікна. Лілія Коропецька каже, бачила дим, але вікна не зачиняла. У мене ще четверо дітей. Ну, можете собі уявити, я закрию вікна. Можливо, це неправильно, можливо, це дуже шкідливо. Ну, не знаю, чесно, не читала. Галина Комаревич із сусіднього будинку розповідає, диму не бачила. Закрила, то вже було пізно. Вже ж треба було зразу людям сказати, що закривайте вікна. А то вже під самий вечір. Тернополянка Неля Чухрей розповідає, вчора о 6:20 побачила хмару диму. Попередження було після якоїсь 7:00, ймовірно, десь так в соцмережах з'явилося. Тобто в 6 чи там перед 6 з'явилася пожежа, а рекомендації про те, щоб закривати вікна, не виходити з дітьми і так далі, це вже з'явилося ближче до вечора. Повідомлення із рекомендацією зачиняти вікна опублікували на сторінці обласного центру контролю хвороб вчора о 17:46. Заступниця директорки обласного центру контролю хвороб Юлія Кравчук на запитання, чому о такій порі попередили людей про токсини, відповіла. Це я не буду коментувати, коментую роботу нашої установи. Ми виїхали, спрацювали, наші групи спрацювали, оперативно спрацювали, відібрали велику кількість зразків. Станом на 17:00 ми вже мали результати, тому реакую, коментую роботу нашої установи. Щодо того, чи безпечно вже підчиняти вікна тернополянам, каже. Зараз небезпеки немає. Небезпеки немає, ще раз повторюю, що ця концентрація, яку ми виявили, вона була незначна перевищення і вона ніякої не несла загрози. Загрози для здоров'я, для життя наших мешканців. Показники токсинів, які зафіксували працівники лабораторного центру, не є небезпечними для людей, каже кандидат хімічних наук Віктор Барановський. За його словами, фенол та формальдегід є небезпечним для людини лише при постійному вдиханні. Може спричинити розлади дихальних шляхів, може спричинити опіки, але щодо того, що він є справді канцерогеном, який може викликати онкозахворювання, таких даних немає. Щодо фенолу, як ми знаємо, раніше його, особливо десь всередині минулого століття, дуже широко використовували в медицині як антисептик. І лише згодом було підтверджено його канцерогенність. Нагадаємо, пожежа на Миколинецькій розпочалась 10 вересня приблизно о 3-й годині, повідомили рятувальники. Площа пожежі становила 9 тисяч метрів квадратних. На місце пожежі прибули 50 рятувальників. До гасіння також використали пожежного робота з Рівного, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Сьогодні чергує пожежно-рятувальний підрозділ там на місці і слідкує за тим, щоб не виникало додаткових загорань. Оскільки на підприємстві зберігався легкозаймистий матеріал, пінопласт, можливі невеликі загорання, тління і виділення диму на місці пожежі. Ми телефонували до заступниці директора Центру екстреної медичної допомоги в області Ганни Мончак. Вона повідомила, що після пожежі із симптомами отруєння чи алергії до швидкої ніхто не звертався. Поліцейські зареєстрували кримінальне провадження через пожежу. Вони розслідують порушення вимог пожежної безпеки, що завдало майнову шкоду в особливо великому розмірі. Стаття передбачає ув'язнення до 8 років. Наталія Бончук, Діана Качуровська, Андрій Прокопів, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопіль. Про
проросійські пропагандисти з Луганщини повідомили про підозру. Про це розповів речник Тернопільського обласного управління СБУ Петро Королюк. За його словами, 59-річна жінка разом з родичами переїхала на Тернопільщину з Попасної після повномасштабного вторгнення Росії. У соцмережах вона поширювала антиукраїнську пропаганду з російських інтернет-ресурсів та виправдовувала збройну агресію РФ. Викрили агітаторку кіберфахівці Служби безпеки України. У результаті обшуку, проведеного у помешканні жінки, вилучено мобільний телефон, за допомогою якого вона поширювала ворожі заклики та наративи кремлівської пропаганди. У оприлюднених нею матеріалах містилися маніпулятивні твердження, якими російські пропагандисти намагалися звинуватити українську владу та військових у розв'язанні війни. Крім того, фігурантка кримінального провадження своїми дописами не тільки висловлювала підтримку окупаційним військам, а й звеличувала воєнні злочини країни-агресора. Слідчі СБУ повідомили жінці про підозру за другою частиною 436 статті з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Стаття передбачає позбавлення волі до 5 років з можливою конфіскацією майна. Руслан Андруньків навчається у військовому коледжі в Збаражі. Разом з іншими курсантами він вирішив взяти участь в забігу. Хлопець біг за випускника коледжу Руслана Тимофея, який загинув у квітні 2022 року на Харківщині. Він для мене як наш герой. Він багато що зробив для нас. Інна Довгалюк приїхала на акцію із Вишнівецької громади. Жінка розповідає, бігла за загиблого земляка Юрія Воляницького. Це людина з великої букви. Дуже важлива пам'ять про героїв. Після завершення забігу учасники зробили фото, потім сформували колону і прийшли до Алеї Героїв, де віддали шану загиблим захисникам. Олександр Михальський запалив лампадку біля портрета Тараса Михальського. Він ще у 2014 році пішов на війну. Завжди був для мене прикладом. Пишаюся, що він віддав своє життя за Україну. Він був такий патріот. У Збаражі акція «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбулася вперше. Її організував Збаразький музей російсько-української війни. Про це розповіла працівниця музею Іванна Козира. Це з 2018 року по всій Україні відбуваються такі забіги. Вперше за свого сина кіборга побіг Олег Дурмасенко, який і зініціював такі патріотичні спортивні забіги в пам'ять про загиблих героїв. Ми запозичили цьогоріч ініціативу, щоб долучитися таки нашою кількістю і пробігти разом з усіма учасниками, які біжать по всій Україні. Кожен, хто біжить за когось, він як продовжує шлях цієї людини. І це дуже почесно – бігти за когось. За словами організаторки, на забіг зареєструвалися 239 учасників. Деякі з них пробігли свої дистанції в Америці та Канаді. Наймолодші учасниці забігу – 9 років, найстарші – понад 60. Максим Сказків, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. На театральному майдані Тернополя організували виставку автомобілів, які захисники використовують на фронті. Під час заходу збирають гроші на пікап для 2-го інтернаціонального легіону. Для збору встановили скриньку, а також розмістили реквізити, куди можна перерахувати гроші. Донат робить тернополянка Христина Романюк. Задонатила невелику суму, але вважаю за те, що немає великих чи малих донатів, є донати, які потрібні завжди. На захід прийшов військовий із Великобританії Пол Огілві. Від вересня минулого року чоловік проходить реабілітацію після поранення під Бахмутом. Чоловік в іноземному легіоні захищав Україну з березня 2022 року. Про необхідність автомобілів на фронті чоловік каже. Майже кожних 2-3 дні ми втрачали машини. Дуже важливо мати автомобілі на війні. Чим більше, тим краще. Військовослужбовець іноземного легіону Збройних сил України на псевдо Бора Бора з перших днів війни захищає Україну. Чоловік приїхав з Бразилії. Каже, придбаний автомобіль відвезе на позиції, де несе службу його підрозділ. Завжди потрібні автомобілі, бо машини ламаються. Багато автомобілів підриваються на вибухівці. На придбання пікапу потрібно зібрати 300 тисяч гривень, розповів співорганізатор заходу Ярослав Колодій. За його словами, автомобілі для захисників привозять з-за кордону, тут їх ремонтують і передають військовим. Цей пікап – це та машина, яка має лебідку, та яка має колеса, 4 позашляхових колеса.
високий кліренс, 4 ведуча, дизельний двигун. Така машина, яка потрібна хлопцям від початку 24-го відкритої збройної агресії рашистів. Ми вже 377 пікапів більших військових машин наколядували, пригнали, поремонтували і передали. Захід на театральному майдані Тернополя тривав 4 години. За цей час зібрали 42 367 гривень, розповів Ярослав Колодій. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Тернополі зібралися діти та дорослі. Вони створюють анімаційний фільм про цей центр та історії маріупольців, які були змушені покинути рідне місто через повномасштабну війну. Спочатку учасники малюють і витинають із паперу персонажів та предмети. Потім вчаться знімати кадри. Їм допомагає тренерка з анімації Алла Мельничук. Зараз ми на екрані бачимо те, що намальовано. І, власне, ми будемо дивитись вже на екран. Коли ми почнемо знімати, в нас спочатку додадуться люди. Нам треба буде фіксувати кожен кадр. Одна секунда – це десь 8-12 кадрів. Завдання фіксувати кадри для мультфільму отримав 9-річний маріуполець Іван Ракомін. Хлопець розповідає, робить це вперше. Я цього ніколи не займався, але дуже хотів цим займатися. До створення анімації долучився житель Маріуполя Богдан Рижков. Зараз чоловік проживає та працює у Тернополі. Дуже радий насправді долучитися до такого мультика документального, котрий розповідає про допомогу людям в цьому центрі. І це чудово, як на мене. Люди будуть бачити, розуміти, що щось робиться для інших людей, можуть брати з цього приклад і самі робити якусь допомогу для інших. А це мультфільм, який створили учасники майстер-класу з анімації. Його покажуть у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» 14 вересня, розповіла Алла Мельничук. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Атлетичний забіг «Тернопільська озеряна 2023» відбувся на набережні Тернопільського ставу. Серед учасників військовослужбовець ЗСУ Євген Гавришко. Чоловік розповідає, до війни щороку брав участь в Тернопільській озеряні. Зараз служить під Бахмутом. Каже, в останній день своєї відпустки прийшов, щоб підтримати побратимів, які воюють на передовій. Хочу долучитися до того, хочу підтримати хлопців наших. Фактично, вони будуть раді бачити мене, бо не думали, що я тут буду. Бо так добре, щоб вийшло, що я встиг. Я думаю, що я не встигну. Чи саме більше потребую, що тепловізорів, дронів, вод, рацій. Перед початком забігу спортсмени оплесками дякують військовослужбовцям, які захищають Україну на передовій, та вшановують хвилиною мовчання пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Бігуни готуються до старту. 4, 3, 2, 1! Цьогоріч на участь в Тернопільській озеряні зареєструвалися понад 200 людей, розповідає організаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Заброньовано попередньо 250 учасників, окрім того, ми окремо виділили дитячу озеряну, де було попередньо зареєстровано близько 150 учасників. Цього року біжить більше, тому що минулого року це був перший рік війни, і більшість учасників були за кордоном, тому ми ввели і онлайн-формат. У нас є і Америка, у нас є Німеччина, є Польща, є військові, які біжать недалеко від лінії розмежування. Учасники озеряни бігли 9 кілометрів довкола Тернопільського ставу. Першим цю дистанцію подолав легкоатлет Іван Стрибков. Участь у цих змаганнях бере вшосте. Найшвидше я пробігав його за 26 хвилин 35 секунд у 2021 році. Всі озеряни, вони різні, тому що ти біжиш завжди в різних якихось своїх фізичних кондиціях. Не варто забувати, що ми живемо і змагаємося завдяки тому, що нас захищають. Якщо б не воїни наші на сході, ми б не змагались тут. Серед жінок першою до фінішу прийшла Тетяна Когут. Я займаюся бігом, бігаю середні дистанції від 1500 до 5000 метрів. Навчаюсь і тренуюсь в Тернополі, і завжди змагатися в рідних стінах набагато приємніше.
Серед учасників Тернопільської озеряни – переселенка з Донецька Ольга Носова. Вона фінішувала другою. Намагаюся приймати участь і внески вносити на підтримку військовим. Це як подяка, тому що я жива, тому що я здається можу бігати, а не там я сиджу і в підвалі. Під час тернопільської озеряни на підтримку ЗСУ зібрали майже 37 тисяч гривень, розповіла Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.